Апетитні запахи смажених страв змусили відвідувачів торговельного центру «Метро», що прийшли цього дня за покупками, внести зміни у звичний маршрут і зробити гастрономічну зупинку. Смажені ковбаски, запечене курча з овочами, яловичина на кісті із золотистою хрусткою скоринкою, соковиті всередині. Секрет у грилях від компанії «Грілекс», що влаштувала тест-драйв з нагоди відкриття. Мы рады приветствовать вас в новом магазине Grillex в Метро на Правом берегу. Здесь можно приобрести настоящие грили от лучших производителей американских брендов. Сабр, Чарбройл, Данкук – эталон технологичної досконалості та функціональності. Інноваційні газові грилі, сучасні вугільні, портативні або вбудовані. Кожна модель від компанії Grillex здатна стати перлиною вашого маєтку або ресторану. Отличительной чертой американских грилей Saber и Charbroil является уникальная технология True Infrared. У каждой горелки своя отдельная камера, которая закрыта специальной формой нержавейки, отсекателем таким. Он не дает вспышкам, капающим от жира, высушивать мясо, потому что она вот так вот закрывается. И мясо получается за счет этого очень сочным, вкусным. Здесь нет холодных зон. Під час приготування страв за допомогою інфрачервоних променів продукти стерилізуються, знищуються шкідливі мікроорганізми, при цьому усі мінерали та вітаміни зберігаються. Благодаря нашим грилям у вас сезон не закінчується. Ви завжди можете готувати і в нульову, і в мінусову температуру. Головне, щоб завжди вам було в душі тепло, а вкусно приготувати наші грилі для вас. Увага до найменших деталей, задоволення на довгі роки інтенсивної експлуатації. І все це тепер доступне відвідувачам фірмового магазину «Грілекс» у торгівельному центрі «Метро» на Правому березі.